Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга – далі у випуску. На апараті ШВЛ з черепно-мозковою травмою та численними переломами. У такому стані наразі електромонтер, який упав з 10-метрової висоти автокрану. Які прогнози медиків? Півсотні за поїздку. Маршрутка із Дніпра на лівий берег Кам'янського здорожчала. Морський бій, лото, магнітофони на бобінах, гномики та ляльки. Дніпровському музею дитинства виповнився рік. І про це та інше більш детально. Один вже вдома, інший у тяжкому стані в реанімації лікарні імені Мечникова. Двоє робітників міськ світла випали вчора, 9 лютого, з люльки, коли в їхню автовишку врізалася вантажівка. Обидва чоловіка були пристебнуті, проте зіткнення було сильним. Тому один страхувальний пасок не витримав, і 38-річний електромонтер впав з 10-метрової висоти. Постраждалих доправили до лікарні, в одного діагностували забій передньої черевної порожнини, надали допомогу і відправили на амбулаторне лікування. Водночас іншого без тями обстежили, зробили томографію і передали в операційну. У нього черепно-мозкова травма та забій головного мозку, численні переломи. Зараз його стан залишається важким, він на апараті штучної вентиляції легень. Планується подальше лікування у відділенні інтенсивної терапії, гемотрансфузія і подальші заходи для відновлення його стану. Доки пацієнт перебуває в реанімаційному відділенні, зазвичай ризики для життя завжди є. Травма досить важка. За фактом ДТП поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі з'ясовують причини аварії. Кажуть, 32-річний водій вантажівки, який в'їхав у автовишку, співпрацює з правоохоронцями. Попередньо він був тверезий, його не затримували. У підрядній організації, робітники якої виконували ремонтні роботи на набережній Перемозі, зазначають, люди були пристебнуті пасками безпеки і пройшли відповідний інструктаж. Як опитні співробітники на автовышку на проведение работ не допускается. Они проходят обязательно инструктаж по охране труда, по безопасности. Все люди нашей компании не обучены. Згоріла заживо. Вночі приблизно о першій рятувальники отримали повідомлення про пожежу на житломасиві «Тополь-3» Дніпра. Там горіла квартира на 5-му поверсі багатоповерхівки. Двері були зачинені, тож ДСНСникам довелося вирізати їх, аби потрапити всередину оселі. Полум'я знищило домашні речі, меблі та понівечило стіни. З вогнем боролися 19 надзвичайників, загасили полум'я за 10 хвилин. У квартирі рятувальники виявили тіло жінки, врятувати її не вдалося. За адресою було встановлено, що горить квартира на 5-му поверсі. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На місці пожежі було виявлено тіло жінки приблизно 75 років. Пожежа була ліквідована о 1:06. Площа пожежі складала 30 м². Умовного ворога знешкодили, спільні дії відпрацювали. На Дніпропетровщині пройшли міжвідомчі навчання силових структур на режимних об'єктах. Вони взяли участь підрозділи СБУ, Збройних сил України та Нацполіції. За легендою, декілька ворожих диверсійних груп збирали розвіддані про військові частини, використовуючи безпілотні летальні апарати. А також намагались приховано проникнути на територію для вчинення серії підривів. Тренування пройшли в умовах максимально наближених до реальних. Військовослужбовці підрозділів Збройних сил України блокували спроби диверсантів здійснити мінування, а бійці Центру спеціальних операцій АСБУ знешкодили умовні ворожі групи. За підсумками навчань, координаційна група ретельно проаналізувала кожен їх етап, відзначила належний рівень підготовки залучених підрозділів до виконання завдань за призначенням, а також надала додаткові рекомендації щодо відповідних алгоритмів дій. Сьогодні поблизу міськради Кривого Рогу стався вибух. Це був теракт, однак умовний. Антитерористичні навчання проводили фахівці Криворізького відділу СБУ. Нагадаємо, вдень приблизно о півдні весь Кривий Ріг став на вуха. У соцмережі ширилась інформація, начебто до мерії занесли пакунок з вибухівкою всередині. Людей з міськради евакуювали, а будівлю оточили правоохоронці. Працівники муніципальної варти пакунок винесли на вулицю та викликали вибухотехніків. Пізніше пристрій вибухнув. Як стало відомо, то був не терористичний акт, а навчання Криворізького відділу Служби безпеки України.
Їздити стало дорожче. Щоправда, поки тільки тим, хто вирушає із Дніпра на лівий берег Кам'янського. Із 10 лютого за проїзд пасажирам доводиться платити на 5 гривень більше. Загалом – півсотні за одну поїздку. Зокрема, йдеться про маршрут номер 77, який прямує від Дніпровського цирку. Як відреагували пасажири та що кажуть водії, Анастасія Вільхова розповість. Подорожання то подорожання, добиратися ж все одно треба чим-то. На 5 гривень дорожче. Така новина зустріла сьогодні пасажирів одного з маршрутів, які прямують до Кам'янського. Перевізник від сьогодні збільшив ціну до 50 гривень. Водії здорожчання не коментують. Тому що є коментарі, я уповномочив коментарі давати. Звертаємось до уповноважених. Керівник компанії-перевізника пояснює, неможливо утримати ціни на квитки, коли все навколо дорожчає. Мінімальна зарплата з 1 декабря збільшилася. Подорожало топливо. Запчасти постійно тільки піднімається ціна. І за курсу долара-євро нам поставщики підняли стоїмость запчастей. Ремонтуватися, тримати автобуси постійно треба. Тому всі ці составляючі привели до такого результату. Та в перевізників, які рушають із Дніпра на правий берег Кам'янського, цінник залишився незмінним. За скільки ви купили квиток? За 45. А якщо повисить? Будемо їздити, а що робити? Та для пенсіонерів такі ціни на проїзд не підйомні, тому змушені їздити з пересадками, аби отримати льготу. Я пенсіонер, лівобережний, там льгот немає, 50 рублів треба платити, я їздю в больницю. Я вийшлюся, на лівому живу там, а їду на правий, тому що тут є льгота. А якщо льготи і там скасують? Буду електричкою їздити. Є, звісно, і ті, хто цінує власний комфорт і пересаджуватись на електричку не планують. Вони обирають попутки. Машина швидше їхати, автобусом довго. А ціна одна. Водії попуток беруть рівно стільки, скільки коштує білет на маршрутку. Люди, які їдуть на автобусі, вони будуть їхати на автобусі. Ну, часть людей йшло, допустимо, на електричку. Почали їздити на електричку, тому що там проїзд дешевше. Ну, у нас тобто, солярка виросла в ціні там, буквально там, на 4 гривні. Тобто, і автобуси піднімають ціни. Ну, зараз солярка, допустимо, десь топливо обратно впаде в ціні, ну, автобуси ціну не опустять. Останній раз ціни на транспорт до Кам'янського підіймали весною 2021-го. Время йде і все дорожає, тому така країна у нас. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 2420 нових коронавірусних хворих за добу зафіксували на Дніпропетровщині. 370 людей хворобу подолали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському, Тернівці та Вільногірську. Як у нашому регіоні, так і в Україні цифри захворюваності йдуть вгору. За попередню добу корону діагностували в майже 42 тисяч українців, кажуть у МОЗ. Складна ситуація з розповсюдженням недуги у Києві, Одеській, Харківській, Житомирській, Львівській, Хмельницькій та Рівненській областях. Нині на ковід хворіють практично 590 тисяч українців. На добу стаціонари, де їх лікують, використовують 145 тонн кисню. Протягом 2 місяців регіони отримують понад 200 кисневих станцій, найбільше – 16 – відправлять до медзакладів Дніпропетровщини. Зараз заклади охорони здоров'я отримують та встановлюють нове кисневе обладнання. 105 кисневих станцій будуть доставлені в регіони протягом лютого, ще 120 – у березні. Станції генерації кисню були придбані за кошти держбюджету для забезпечення роботи палат інтенсивної терапії та реанімаційних відділень. Одна така станція може виробляти до 500 літрів кисню на хвилину. Компенсація після щеплення. Кабмін прийняв рішення виплачувати відшкодування українцям, які мають ускладнення після імунізації. У випадку смерті людини компенсацію отримують його родичі. На виплату можна розраховувати за умови, якщо встановлена інвалідність, що виникла через використання антикоронавірусного препарату чи вакцини. Відтак, якщо ускладнення після щеплення отримала людина з інвалідністю першої групи, вона може отримати до 1 мільйон гривень. У випадку смерті після вакцинації родині померлого виплатять майже 2 мільйони гривень. Компенсацію призначатиме Міністерство охорони здоров'я.
На Дніпропетровщині з початку 2022-го зменшилися розміри субсидій. Все через те, що область вийшла з червоної зони, кажуть в обласному департаменті соцзахисту населення. Коли регіон був червоним, за законом громадяни отримували на 50% більше виплат від зазначених. У помаранчевій та жовтій зонах нарахування субсидій здійснюється без такого збільшення. Січня місяця ми вже в помаранчевій зоні, і тому відбулося повернення до затверджених соціальних нормативів. Тому всі громадяни Дніпропетровської області відчули невеличке, проте зменшення на 100-200 гривень житлова субсидія зменшилася. І це дуже багато питань, я б хотіла, щоб мене почули. Ніхто нічого не відрізав, повернулися до попередніх нормативів, які саме і завжди були. Сучасний, якісний та безпечний. У Кривому Розі вперше за десятки років реконструюють стадіон «Металург». Спортивну арену відбудовують за стандартами FIFA та УЄФА. Роботи в розпалі. Підрядники працюють над трибунами та готують футбольне поле до засіву трави. Трибуни зможуть вмістити 19 тисяч глядачів, передбачать і місця для людей з інвалідністю. А ще на стадіоні встановлять потужні прожектори, електронні табло, коментаторські та облаштують зону для ЗМІ. Як проходить осучаснення – далі в сюжеті. У стадіону «Металург» багата історія. Колись на ньому проходили легендарні матчі, а трибуни гули окриками вболівальників. Але то давня історія, пригадують місцеві. Довгий час «Металург» стояв занедбаний. Реконструкція стартувала у квітні 2021-го. Масштабне оновлення за європейськими стандартами. Бо після введення в експлуатацію стадіон не лише має стати головною тренувальною базою та футбольною ареною міста. Тут також проходитимуть і міжнародні змагання. Нині підрядники будують наново три трибуни, а четверту – ремонт. Наразі завершуються роботи по заливці монолітнього залізобетону. Ми бачимо, вже залишилось зовсім небагато роботи. Разом з тим виконуються роботи паралельно по влаштуванню переборок з газобетону та з цегли. Також ми бачимо, що виконуються роботи по вже організації внутрішніх робіт в будівлях. Організовується так званий зовнішній периметр будівлі. На фініші й роботи з облаштування підігріву футбольного поля. Воно буде гібридним, з комбінованим штучно-натуральним газоном. Туди вже підвели воду та електрику, засипали основу щебенем. Нині поле готують до засіву трави. Я думаю, що такі місця, де можна дітям і дорослим містянам займатися спортом, обов'язково потрібні. Тим паче, що це центр міста, і це є і прикрасою. Тому я думаю, що такий стадіон в такому великому місці металургів повинен бути обов'язково. Згодом на стадіоні облаштують легкоатлетичні доріжки та зону для стрибків. Крім того, будівельники осучаснять приміщення під трибунами. Там облаштують спортивні зали, роздягальні та тренерські. І можна буде займатися важкою атлетикою, боксом, фітнесом, карате та греко-римською боротьбою. На стадіоні встановлять і потужні прожектори для освітлення та електронні табло. Трибуни розраховані на 19 тисяч вболівальників. Там передбачені і місця для людей з інвалідністю. Стадіон, який я пам'ятаю, був таким пошарпаним і старим. Звісно, хотілося б бачити таким, як його представляли на постерах, яких ми бачили. Можливо, у нас тут будуть проводитися матчі по футболу, концерти і так далі. А люди, які раніше ходили туди тренуватися, знову зможуть туди піти. А ще на території «Металурга» зведуть 4-поверхову будівлю. У ній будуть віп-зона, коментаторські та місця для журналістів. Проєктанти та містяни переконані, після завершення робіт «Металург» стане однією з родзинок Кривого Рогу і дасть поштовх для розвитку не лише спорту, а й всієї інфраструктури міста. Ми розуміємо, що в Кривому Розі можна багато показати дуже цікавого, як туристичний кластер, спортивні об'єкти, промислові. І тому чекаємо на відкриття вже в майбутньому цього спортивного об'єкту. Спорткомплекс «Металург» матиме сучасні пожежну і охоронну сигналізацію в систему відеоспостереження. А ще для безпеки відвідувачів будівельники облаштують кілька входів та оснастять їх електронними турнікетами. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».
Молодь за чисту планету. У Дніпрі двоє учнів ліцею інформаційних технологій створюють шпіона за сміттям. Це GPS-трекінг, який має відслідковувати, куди саме потрапляє сміття з контейнерів та центрів переробки. Зараз юні винахідники працюють над 3D-моделями пристрою та шукають спонсорів, які профінансують проєкт. Спілкувався з хлопцями наш Олександр Тущенко. Ідея відслідковувати, куди саме доставляють сміття, у Андрія та Тараса народилася спонтанно. Хлопці з дитинства привчали сортувати непотріб. Та коли вони завітали до центру сортування сміття і запитали, куди саме доправляють пластик і папір, в інформації їм відмовили. У хлопчиків закрався сумнів, а чи справді сміття переробляється? Ми перевіряємо то, реально ли відбувають саме переробки і так далі, тому що лично у мене є некоторі підозріння, що великі компанії, наприклад, можуть це робити для піара, для реклами. Тобто, на самом деле, може не відбуватися сам процес переробки, але для того, щоб як-то комунікувати з своїми покупателями, вони просто проводять такі акції. Тож вже два місяці хлопці працюють над концепцією GPS-трекера – пристрою, який має показувати маршрут сміттєвозів та відслідковувати власне долю сміття. Кажуть, їхній шпіон за сміттям насамперед призначений для сортувальних центрів. GPS-трекер – це дуже маленьке устройство, там, наприклад, 2 на 5 сантиметров. И оно маскируется под какой-то мусор, под какую-то банку, возможно, под какую-то батарейку, что-то типа такого. И оно просто бросается всем мусором, который мы относим в сортирующие пункты. Оно отслеживает позицию, мы ее просматриваем в реальном времени. Просматриваємо, де закінчується путь GPS-трекера. Таким чином, сподіваються хлопці, їм вдасться визначити ступінь сумлінності пунктів сортування сміття. Зібрані дані потім планують відобразити в застосунку екологічна карта, який також самі і створюють. Багато випадків і громких скандалів в інтернеті по поводу деяких компаній. І тому наші друзі і ми решили заняться этим делом, чтобы понимать, реально ли перерабатывается тот мусор, который мы сортируем, тратим время. Найскладніше ж у проєкті зробити пристрій настільки міцним, що він міг витримати тонни сміття, доїхати до кінцевої локації та передати інформацію. А ще знайти фінансування на виготовлення трекерів. У середньому один обійдеться 300 гривень. Олександр Тущенко, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Доторкнутися до спогадів. У Дніпрі музей дитинства відзначив свою першу річницю. За цей час заклад відвідали понад 2000 мешканців з різних куточків країни, а колекція музею нараховує сотні іграшок та книжок, датованих другою половиною ХХ століття. У цьому музеї зберігається найбільший скарб – дитинство. Поринула в минувщину і знімальна група «Відкритого». Рік тому Дніпровський музей дитинства, що на проспекті Сергія Нігояна, 50, вперше відчинив двері для відвідувачів. Перші експонати сюди потрапили з колекції музею машини часу. До нього постійно несли дитячі іграшки. Тому власники музею вирішили знайти їм окреме місце. Левову частину свого скарбу з минувщини передала пані Олена, яка тепер керує музеєм дитинства. Ця лялька, я назвала її Лілія, пам'ятала всі ім'я, вона дарувалася мені по закінченню першого класу на відмінно. Але я на той момент вже мріяла про ляльку Барбі. І тільки розпочавши працювати в музеї, я дізналася, що вона виробництва Луганської фабрики іграшок. Але це частина мого дитячого життя. Я пишаюся, що такі ляльки, які зберіглися у рідному одязі, у рідному взутті, такої гарної збереженості, опинилися в музеї дитинства. М'які іграшки, машинки, конструктори, настільні ігри та шкільне приладдя. Колекція музею дитинства нараховує понад 2000 екземплярів. Їх вже побачили 2000 українців з різних куточків країни. Знайомтеся, найстаріша м'яка іграшка в колекції музею дитинства. Ось така ще плюшечка, ми її назвали. Це ведмедик 50-х років ХХ століття. Подарунок від наших відвідувачів, наших мешканців нашого міста. Окрім іграшок, експозиція музею з кожним днем поповнюється казками та чорно-білими фотознімками, зробленими у другій половині ХХ століття. Родзинка музею, куточок з дитячими світлинами та побажаннями від президентів України та футболістів. Ми
обратились к нашим президентам. То есть мы написали письмо всем, но нам ответил Леонид Данилович и Леонид Макарович. То есть вот на этих двух фотографиях вы видите наших президентов. У музеї дитинства кожен відвідувач знайде місце до душі, запевняє директор закладу. А спогади, що навіюють експонати, нікого не залишать байдужим. Якщо ви тут знайшли частину себе, ну, значить, музей правильний. Ми ж не скучний музей. Тобто у нас тактильні речі є, які можна трогати. Є велосипед, на якому можна грати. От ззаді нас написано, цим можна грати. Наразі музей дитинства через карантинні обмеження закритий для відвідувачів, але відчиниться вже на початку весни. Відвідати заклад запрошують дніпрян у суботу та неділю з 10-ї. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Гімнастки Дніпропетровщини готуються до першого у 2022 році старту. Незабаром у Києві чемпіонат України з художньої гімнастики. Представниці області серед претендентів на медалі в командному і особистому турнірах. Напередодні відповідального екзамену дівчата на домашньому килимі провели генеральну репетицію. Бачив її наш В'ячеслав Куліш. Усього тиждень залишається до чемпіонату України з художньої гімнастики. Напередодні змагань збірна команда Дніпропетровської області проводить свою генеральну репетицію. Ще є час, аби вдосконалити програму і відшліфувати деякі технічні елементи. Стрічка – один з найбільш складних видів у художній гімнастиці. Треба докласти чимало зусиль, аби приборкати спортивне знаряддя та довести програму на гімнастичному килимі до автоматизму, кажуть гімнастки. Во-первых, нужно следить, щоб не зав'язався узел, все упражнення. Нужно всегда ловить палочку вот прям правильно, чтобы она никак не запуталась и не упала. На генеральному прогоні гімнастки відкатують програму в командних і особистих виступах. Останні штрихи у вправах із усіма снарядами – обручем, м'ячем, стрічкою та булавою. Хоча і є деякі помилки, проте загалом підготовка до чемпіонату України проходить якнайкраще, зазначає 13-річна Кіра Ширикіна. Я, можна сказати, готова вже виступати. Вся програма вже, ну, как бы на все 100% отработана. Конечно, нужно еще дорабатывать все элементы, чтобы быть на 100% уверенным в своем выступлении. Налаштовані боротися за призові місця на всеукраїнському турнірі і інші лідери збірної Дніпропетровщини. Втім, для цього слід впоратися з хвилюванням, вважає 14-річна Евеліна Фролова. Конечно, хотелось порадовать и тренера, и родителей, потому что они очень вкладывают много в меня. И, конечно же, себя не подвести, не подвести свой труд, ведь работаю каждый день, и будет очень обидно, если не получится что-то. На турнірі в Києві Дніпропетровщину представлятимуть дві команди. Наші гімнастки претендують на медалі в командних і особистих змаганнях. Вірить у своїх підопічних і наставниця збірної Наталя Єрьоміна. Ми повинні свою планку ні в якому випадку не опустити, а я сподіваюся підняти. Тому всі з відповідальністю віднеслись до цієї прикидки. Є ще помилки, але є ще все-таки 4 тренування, на яких, я сподіваюся, ми все справимо. Чемпіонат України з художньої гімнастики відбудеться у столиці 16 по 18 лютого. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». В Антарктиді занадто тепло. Цього тижня на українській станції «Академік Вернадський» зареєстрували температурний рекорд – майже плюс 13 градусів. За словами метеоролога 26-ї української експедиції Олександра Наточія, попередній був 36 років тому. Щоправда, тоді стовпчик термометра був на 1 градус нижче. Аномальні температури зафіксували і на інших антарктичних станціях. Науковці кажуть, такі температурні коливання насторожують, бо свідчать про зміну клімату. Нагадаємо, торік у грудні на станції «Академік Вернадський» занотували інший рекорд. Висота снігового покриву сягнула 3 метри.
На цьому в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Будьте здорові, бережіть себе і не забувайте вмикати телеканал «Відкритий».